24-річний Валентин в'яже на молоде деревце стрічечку і загадує бажання. Яке то секрет? На питання, чи вірить, що здійсниться, упевнено відповідає. Як ти гадаєш, бажання збудеться тобі? Да. Дівчатка Ліза та Аліна також пов'язали стрічечки на дерево бажань і відразу діляться враженнями. Мені все тут подобається і гора цікава. Мені найбільше сподобалось, що тут пасіка є, і гори такі красиві, і що тут дуже класно. Так захоплено малеча розповідає про Маціївські Карпати. Первозданна природа не за тисячі кілометрів, все поруч у Замостянському Старостинському окрузі Сухополов'янської тергромади. На медову гостину та екскурсію екостежинами малеча та школярі разом з мамами і бабусями приїхали з села Дідівці. Маціївка, вона особлива. Тут лісиста місцевість, тут гори, які називають усі Маціївськими Карпатами. Тут чисте надзвичайно повітря і пасіка Дивомед – це взагалі щось особливе. Сюди приїжджають екскурсії, працівники нашої громади не один рік, восени і навесні приїжджають сюди на суботники. Подихати свіжим повітрям, навести порядок і зарядитися дуже, дуже величезною енергетикою. Це діткам потрібно, тому що в умовах сьогодення не у всіх є можливість кудись виїхати. А тут це все просто чудово. Коли ви будете відвідувати екскурсію, ви побачите і етноскладову, ви побачите і дендроскладову, ви побачите і апіскладову. Перш за все підкорювали вершини Маціївки. Живописно, незвично і дуже цікаво. Потім вдихали аромат вікових ялин. Набралися сили у дуба, у клена, комунікабельності, у ясена – енергії. Знайомство з так званим побутом, устроєм, звичаями бджолиних сімей захопило і дітей, і дорослих. Чи не вперше так близько бачили бджіл-трудівниць і відчули себе в ролі пасічників. Релаксували під гудіння бджіл, медові аромати заряджалися позитивною енергетикою. Єднання з природою, відпочинок на пасіці, дегустація меду та запашних чаїв – такий собі екотуризм народився у мальовничій Маціївці. Ідейним засновником стала відома на Прилучні та й за її межами пасічниця Тетяна Жилкіна. Креативний задум підтримало керівництво Сухополов'янської тергромади, староста Замостянського округу Тетяна Терентій, мешканці Маціївки, родина дідусенків. Мені дуже подобається, що цю ініціативу дуже підтримувала Сухополов'янська ОТГ. І саме на цій локації вона нам дуже і дуже допомагають. Екомаршрути розробляли з урахуванням усіх місцевих особливостей. Антураж також збирали по крихтам. Тут вже допомагали місцеві старожили Олександра Архіпівна та Ганна Семенівна. Виставка вишитих українських рушників, сорочок, їхні особисті роботи, роботи їхніх предків. І моєї участі є. Невеличке, але є. Тетяні Івановні, дуже-дуже велике дякую, дуже. Тут не було нічого, а вона отаке зробила, і скільки це треба сили, і скільки це треба усього, щоб це вона видержує. Тетяна Іванівна все витримує, говорить, втоми не відчуває. Хоча доводиться проводити по кілька екскурсій на день. Жінка стверджує, допомагає природа, і головне, робить те, що подобається. Тетяна Іванівна все витримує. Говорить, втоми не відчуває. Хоча доводиться проводити по кілька екскурсій на день. Жінка стверджує, допомагає природа, а головне – робить те, що подобається. На спілкування зі знімальною групою пасічниця виділила всього кілька хвилин. Жінку вже чекали діти і дорослі на незвичний майстер-клас. Разом вчилися робити свічки, паралельно дізнавалися все про бджіл. Дітки, дорослі уважно слухали, ловили кожен рух пасічниці. Як свічка? Вона буде мати ось таку форму. Це натуральний воск? Це майже натуральний, трошки домішки є. Ось так вона повинна виглядати. Мені дуже подобається, тут дуже цікаво. Я хочу провести частинку своїх канікул тут. За 40 хвилин свічки були готові і навіть назви отримали. Жовтий і свобода. Називаю свою свічку «Віра в перемогу». Свічка називається «Перемога». Після цікавої екскурсії, пізнавального майстер-класу всі разом смакували холодним борщем за особливим рецептом господині Тетяни Іванівни, варениками з вишнею, запашним чаєм з липи, варенням з бузини та, звісно ж, медом. Дуже задоволена, спасіба організаторам. Дякую всім за те, що організували нам
таку подорож для дітей. Народні традиції продовжують жити у мальовничій Мацієвці. Тетяна Жилкіна, яка стала її хранителькою і берегинею, переконана, поки живуть традиції, доти живе Україна.